Як змусити себе більше рухатись? Дуже актуальне питання, особливо коли багато людей зараз працюють на віддаленій роботі. А як ми знаємо, життя – це рух. Можна, звісно, ставити собі цілі на день та ходити в якісь далекі магазини, а не ті, які біля дому, щоб проходити велику відстань. Але можна зробити простіше – придбати смарт-браслет. Він може нагадати вам про легку розминку, вкаже кількість кроків, які ви зробили за день. А також допоможе відслідковувати іншу активність, слідкувати за сном та часом. Смарт-браслет – це девайс, який полегшує і покращує ваше життя. І сьогодні має на руках Redmi Smart Band 2. Багатофункціональний та стильний браслет, тож давайте його детально оглянемо. І не забувайте, актуальні новини техносвіту, акції та знижки завжди можна дізнатися з групи Telegram Allo. Бо кожен день там виходить новий, цікавий контент, включаючи розпакування нових гаджетів і інформування про вихід нових відео на YouTube-каналі Allo. Тож посилання буде в описі, а ми повертаємось до Redmi Smart Band 2. Йде він до нас в ось такій білій коробці, на якій відразу інформують про основні фішки браслету. А відкривши її, на вас очікуватиме сам браслет і зарядний кабель, який магнітиться до браслету та заряджає його без необхідності знімати ремінець. До речі, сам ремінець є зйомним. Ось таким простим жестом ви виймаєте капсулу, можете почистити або замінити браслет, якщо він пошкодився. І до речі, Redmi Smart Band 2 нагадує мені Xiaomi Smart Band 7, але він трохи ширший. Ремінець зроблений із гіпоалергенного силікону, а сам браслет тонкий, з товщиною 9,99 мм. І, звісно, легкий, з вагою 14,9 грам. Його корпус зроблений із матового пластику, а знизу якраз знаходяться датчики для виміру стану вашого здоров'я і зарядні конектори. Ну і дисплей захищений склом. Екран має діагональ 1,47 дюймів і виповнений по технології TFT. Картинка тут дуже деталізована та яскрава. І, до речі, саму яскравість можна змінити в налаштуваннях браслету. І давайте перейдемо до системи. Вона дуже проста та зрозуміла в використанні. Свайп вниз відкриває повідомлення, свайп вліво чи вправо перемикає головні екрани між віджетами, які можна налаштувати через мобільний додаток. А свайп вверх відкриває меню всіх застосунків, і тут є багато чого цікавого. Тренування містять в собі більше 30 видів активностей, які браслет зможе відслідковувати. Ви можете переглянути статистику, виміряти пульс, рівень кисню в крові і відслідковувати стан вашого сну. А повноцінні дані можна отримати через додаток Mi Fitness. Браслет містить і інші додатки. Можна переглядати погоду, можна керувати музикою, яка відтворюється на смартфоні прямо з браслета. Можна спускати затвор камери, чи, наприклад, встановити будильник, секундомір чи таймер, а також мінімально налаштувати браслет. Але основні налаштування виконуються через додаток Mi Fitness. На браслеті за замовчуванням встановлено два циферблати, а через додаток можна завантажити та обрати один з безлічі. Через додаток активуються основні функції браслету, отримання сповіщень, інформування про виклики, налаштування відстеження сну та пульсу. І тут можна відсортувати програми та налаштувати віджети. Ще й оновити браслет зможете. І перше ж оновлення принесло на Redmi Smart Band 2 українську мову. Якщо ви бажаєте бігати в браслеті і щоб він записав ваші дані про точну відстань та маршрут бігу, потрібно, щоб поряд був смартфон. Redmi не має GPS-датчику і ці дані бере саме зі смартфону. Що мені ще подобається в Redmi Smart Band 2, він зовсім не боїться води. Будь то дощ, душ, ванна чи басейн, він ніяк не постраждає, тому що його можна занурювати під воду на глибину до 50 метрів. Ну і наостанок – автономна робота. Браслет в ненадмірному режимі використання зможе жити на одному заряді до 14 діб. А якщо активно використовувати весь його потенціал, навіть так 6 діб користування він вам забезпечить. Тож, якщо підвести підсумок про Redmi Smart Band 2, це дуже крутий браслет. Він коштує недорого, але має великий потенціал. Гарний набір датчиків і чудовий додаток. Тож обов'язково зверніть на нього увагу, коли обираєте браслет і рухайтесь більше. Життя – це рух. Тож, дякую за те, що ви дивились цей ролик. Ставте подобайку та до зустрічі в нових відео на каналі Allo. Бувайте!